Вітаю вас, люди. Слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Для вас працює Тетяна Іванська. Чули ви новини? Росія продовжує обстрілювати наші об'єкти інфраструктури, продовжує модернізовувати свою техніку, свої ракети. Натомість ми чекаємо, коли наші міжнародні партнери, західні партнери, Сполучені Штати нададуть нам зброю, нададуть нам її швидше, щоб ми могли мати чим дати гідну відсіч. І знову ж таки згадували про інтерв'ю президента Washington Post, і він заявив, що для оборони лінії фронту зараз потрібно 8 тисяч артилерійських снарядів на день, а є лише 2 тисячі. Будемо чекати, щоб швидше, звичайно, ми отримали цю зброю. А зараз що нам із тим робити і для чого рашисти, власне, обстрілюють в першу чергу інфраструктуру, тому що здавалося б, та нелогічно, вже літо і ми завершуємо опалювальний сезон, тим не менш вони продовжують це робити. Ми про це поговоримо з нашим гостем Денис Попович, військовий оглядач, разом із нами на зв'язку. Денисе, вітаю і слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Денисе, вже президент України так само в інтерв'ю, здавалося б, звернувся до міжнародної спільноти, та говорячи про обстріли двох українських гідроелектростанцій, Канівської та Дніпровської ГЕС, він заявив, що якщо вони прорвуться, то тут кордонів не буде. Вода просто може знести все. От як ти вважаєш, по-перше, для чого зараз росіяни почали ось ці обстріли саме наших ГЕС і об'єктів інфраструктури? Ну, є думка така, що вони планувалися раніше, але збиття двох А-50-х, воно цю ситуацію відклало. І тепер вони вирішили свої плани виконати, але зробити це зараз. Насправді не треба тут прив'язуватись до того, що якщо обстрілювати енергетику, то обстрілювати саме зимою для того, щоб занурити нас у темряву та й у холод. Не обов'язково. Насправді треба готувати енергетику і до літнього сезону, оскільки влітку, якщо буде спека, то так само може бути перевантаження мереж. І ми про це чули повідомлення минулого літа, коли була спекотна погода, нас повідомляло, що не треба там зловживати кондиціонерами, там іншими подібними наші системами для того, щоб не перевантажувати мережі. Тепер, якщо це станеться, ну, відповідно, знову буде дефіцит. Дефіцит – це знову-таки вієрові відключення. Без світла воно дискомфортно буде влітку. Це ворог чудово розуміє. Тим паче, що він б'є по ГЕС, а ГЕС – це маневрові потужності, тобто можуть бути проблеми якраз із розподіленням енергії, якщо буде перевантаження. Плюс працюють промислові підприємства і мають працювати. Якщо будуть знову ж таки відключення, то знову ж таки виникає проблема із роботою промислових підприємств. Якраз ворог це розуміє і, в принципі, цим і пояснюються удари по таких об'єктах, як Дніпропетровська область, як Дніпрогес і таке інше. Тому логіка тут присутня. В будь-якому разі без світла буде дискомфортно і влітку. Це ворог чудово розуміє. Говорячи про підприємства, буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про те, що їхній міністр оборони Шойгу зараз їздить по заводам, які виробляють зброю, і каже їм про те, що вони мають працювати не в дві, а в три, і то і в чотири зміни. От, власне, з Алтайського краю він там повернувся. Тут треба справді наздоганяти. А наскільки ГЕС легкі зараз цілі для Російської Федерації? Ну, тут питання прикриття як системи ППО. Насправді, будь-який ракет, будь-який об'єкт, чим важче, чим сильніше він прикритий системами ППО, тим важче там його уразити. Ну, як бачимо, вони намацали, очевидно, слабке місце, і вони ж б'ють вони ж використовують балістику в тому числі. І ми це бачимо. А балістикою вона збивається лише такі системи, які здатні збивати швидкісні цілі. Вони сконцентровані, ну, в окремих місцях. От, так назвемо. Завуальовано, а більшість території України їм не прикрита. Вони цим користуються, здають термобалістикою, в тому числі використовуючи такі ракети і б'ючи туди, де ці ЗРК не стоять. Просто цікаво, чи це розуміють наші міжнародні партнери, тому що, ну,
президент про це говорить в інтерв'ю, і не в одному інтерв'ю світовому ЗМІ. Це бачать так само Європа і Сполучені Штати, це так само бачать. І я думаю, що точно розуміють. Як ти вважаєш, чи може це пришвидшити справді надання нам ППО і ракети протиповітряної оборони? Ну, ракет для ППО. Передусім ми бачимо. Так. Передусім ми бачимо, що останні дні багато було інтерв'ю Володимира Зеленського саме спрямованих на західну аудиторію, де він якраз ці тези просуває. Але тут ось яке питання. Насправді ці системи, вони штучні. Тобто вони не виготовляються як боєприпаси. З боєприпасами проблеми, так? Тобто зараз вони вирішуються. І там Чехія там рішучі кроки зробила для того, щоб це питання вирішити. А система ППО, ну це така штука, ну їх небагато. І, ну, очевидно, ці країни, які вважаються нашими партнерами, ще треба і від серця відірвати ці системи для того, щоб перекинути їх до України. Плюс, скільки там, ну, ми все одно не зможемо прикрити все небо України всіма системами ППО, оскільки величезна територія. Тому там треба ще обирати, які об'єкти нам прикривати. Все одно будуть проблеми з цим прикриттям, ну, але треба до цього прагнути. Треба принаймні прикрити ті райони, які зараз найбільше піддаються різним ударам. Це, очевидно, південь України і за можливістю Харківщина, оскільки там кожного дня щось відбувається страшне. Хоча сам Харків, саме місто Харків прикрити такими системами дуже важко, оскільки місто дуже близько знаходиться від кордонів Російської Федерації, там можна артилерію навіть бити по них. Ну і власне, ми б хотіли справді, щоб закрили нам повністю небо, щоб у нас був такий теж залізний купол, як в Ізраїлі. Але знову ж таки, в інтерв'ю президент наголошував, які нам необхідні, куди нам саме потрібно поставити ППО. Тобто ми не вимагаємо усього від Європи. Тим не менше, говорячи про інтерв'ю, його говорячи про те, що говорять наші західні партнери, ми чули від них закиди, мовляв, треба, щоб Україна швидше мобілізовувала людей, необхідно закликати до війська і молодих хлопців та дівчат. І ось головнокомандувач Збройних сил України Сирський, він якраз в одному із інтерв'ю заявив про те, що цифра в півмільйона, в 500 тисяч мобілізованих, вона була суттєво зменшена, тому що зараз не треба так багато. В ЗСУ переглянули внутрішні ресурси, і треба менше, не знаємо скільки, та але менше тисяч мобілізованих. Як ти вважаєш, чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що якщо ми мобілізуємо усіх, у нас не буде часу їх, от півмільйона, у нас не буде часу їх навчити, у нас не буде дати їм яку зброю до рук. З чим це пов'язано? Ну, півмільйона — це цифра, яку неможливо там призвати в наших умовах відразу. Тобто все одно вона використовувалася, цей план виконувався протягом якогось часу. Існує ємність полігонів, існує можливість прийняти одночасно певну кількість людей для того, щоб їх обучити, навчити чимось. Тому цифра в півмільйона, вона, в принципі, розраховувалася, очевидно, на певний проміжок часу. Там півроку, 8 місяців і таке інше. Тобто це була загальна потреба Збройних сил України мобілізованих, яку окреслив тодішній головнокомандувач Валерій Залужний. Ми пам'ятаємо, коли ця цифра виникла. Це був кінець минулого року. Але, очевидно, це якийсь є політичний підтекст. Для того, щоб там уникнути певного напруження в суспільстві, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський наказав цю цифру обґрунтувати. І таким чином, ця кількість була зменшена. За словами Олександра Сирського, провели аудит, знайшли, очевидно, якихось вільних людей і перекинули їх ближче до переднього краю. Я тут не хочу там навіть аналізувати, завдяки чому там вдалося цих людей знайти, з яких частин їх перекидали, тобто яких спеціальностей перекинули, тому що там є і повідомлення про те, що напередку з'явилися люди, які, в принципі, не є піхотинцями, тим не є штурмовиками, але знайшли, очевидно, цих людей. Ну, тут так чи інакше, все одно, в мобілізації потреба не відпала. Цю мобілізацію потрібно просувати. І зараз ми бачимо, з яким напруженням проходить законопроект про нові правила мобілізації. І я вкотре хочу відмітити, що без мобілізації, на превеликий жаль, не можна розраховувати на звільнену територію, оскільки їх звільнюють люди, звільнюють піхотинці. Тільки піхотинець може поставити прапор на звільненому місці.
Тому так чи інакше мобілізацію доведеться проводити, і це є фактом. А те, що ти сказав про перекид деяких людей на фронт, це я так само чула про те, що деяких ССОшників та їх переводять в піхотинці. Це трошки виглядає на те, що забиваємо мікроскопом гвіздочки. От як ти вважаєш, якщо ця цифра її озвучать? Цифру по мобілізації озвучать її меншою. Чи пришвидшиться мобілізація? Тому що ми тут бачимо, залежить же ж не лише від ТЦК, та і не лише від їхніх методів, а й напевно і від кількості людей, від кількості бажаючих воювати. З чим це пов'язано? Мобілізація залежить від мотивації. Я тут скажу те, що я кажу вже не перший місяць. Ми можемо будь-який законопроект зараз ухвалити, навіть якщо він буде абсолютно для всіх прийнятний, класний, прогресивний. І він буде єдиний по своїй прогресивності взагалі у всьому світі. Можемо придумати таке, що взагалі буде попереду всієї планети, як кажуть. Але без мотивації не буде ефективної мобілізації. Тобто люди повинні захотіти служити. І тільки от мотивація, тільки бажання служити, в принципі, здатно спонукати людину відповісти на повістку і піти до ТЦК там, ну банально хоча б навіть там зафіксувати свої нові дані. І все, там не лише там піти на фронт, а просто ти з'явилися в ТЦК. А мотивація – це зовсім інша історія. Тобто мотивацію потрібно пробудити. В цих ситуаціях, як зараз є у нас, то лише інформаційна кампанія широка, широке переконання, робота з різними людьми, в тому числі інформаційному плані, в тому числі і переконати їх, що це вигідно, можна навіть фінансово, переконати їх в тому, що без мобілізації війна буде програна. Якщо війна буде програна, то сюди прийдуть росіяни і вже, в принципі, вони будуть розпоряджатися долями наших людей. І в такому разі мобілізацію будуть проводити, але вже росіяни. І мобілізовувати українців для того, щоб вести подальші війни вже з іншими країнами, там, в тому числі з країнами-членами НАТО. Якщо не буде цього переконання, не буде цього розуміння, то будь-який законопроект нам не допоможе. А таке розуміння – це лише інформаційна робота. Ну от, власне, інформаційна робота, а чи також вона залежить і від міжнародних партнерів? Тому що, знову ж таки, вони вимагають мобілізуйте, але ми чуємо і люди, та, які готові, можливо, йти до військ, вони розуміють, що їм, може, навіть не буде з чим воювати, вони чують про дефіцит, про дефіцит снарядів. Та вони слухають і дивляться інтерв'ю президента Вашингтон-Пост і порівнюють, там, де він порівнює, в скільки разів у нас менше снарядів, ніж, наприклад, у Росії. Отут міжнародні партнери можуть відіграти якусь роль? Ну, вони можуть, але все одно мобілізацію проводити на території України. Нам її проводити. І нам шукати боєприпаси, і нам над цим працювати. Тобто, в будь-якому разі сюди, ну, попри заяви Еммануеля Макрона, що тут можуть з'явитися французькі війська, ну, поки що їх нема, цих французьких військ в Україні. І основний тягар війни лягає на наш народ і нашому народу. Треба чинити спротив. Так, ну, опосередковано, теоретично, якщо сюди прийде великим потоком західна допомога, то, можливо, люди будуть значить, більш охотно йти мобілізовуватися. Але так чи інакше, це все одно робота всередині країни. Ну от, власне, говорячи про зброю, яку ми чекали, ми пам'ятаємо, як нам повільно ми отримували та певні види озброєння. І ось голова об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльз Браун, він заявив, що ризики ескалації війни, які пов'язані з тим, що Україна може отримати атакамси, вони сьогодні знизилися у порівнянні з тим, якими були раніше. Тобто вони нам боялися їх давати, тому що думали, що Росія ескалує. Зараз, мені здається, після того, як Путін просто робить все, що хоче, і дивиться на всіх з питанням, ну і що ви мені зробите, мені здається, це питання просто відпало. Вони чи то не бояться вже ескалації, чи то вже розуміють, що Путін все рівно не зупиниться, але, тим не менше, чи можемо ми зараз все ж таки отримати атакамси, як ти вважаєш, от після цих заяв і після того, що робить Путін? Ну, по-перше, ми їх отримували. Якщо згадати події минулого року, ці атакамси використовувалися в обмежених кількостях. Приклади – це аеродроми в Бердянську, в Луганську. 17 жовтня минулого року були використані атакамси по цих об'єктах. Їх нам надавали в малих кількостях, в такому тестовому режимі. Після того, як було залишено допомогу Сполучених Штатів Америки на паузі, в принципі, припинилося все.
Для того, щоб вирішувати питання щодо атакамсі, в принципі, про це розмовляти, треба запустити знову допомогу Сполучених Штатів Америки. Це питання до Конгресу. Якщо Конгрес вирішиться в найближчі дні, а новий термін – це початок розгляду, можливо, початок розгляду – це 9 квітня, після 9 квітня, тоді може стати питання про атакамсів. Про атакамсів. Насправді, я впевнений, що ми їх отримаємо, оскільки ми, в принципі, їх вже отримували. Я не думаю, що після цієї епопеї із Конгресом, з допомогою про Конгресів, ця допомога передачі цих ракет буде паліативною. Тобто отримання буде. Ну, питання часу, коли ця допомога почне надходити. Але американець відкриває Америку. Да і раніше, в принципі, особливих, скажімо так, червоних ліній не було. Ми ці червоні лінії переходили, так чи інакше. Ми били по Криму, ми били по так званому Кримському мосту. Ми завдавали удари по Москві. Ми завдавали удари по території Російської Федерації. Ми знищували їхні НПЗ. Ну, тобто, червоні лінії ми змивали, от, за якими, скажімо так, лежали побоювання, що може бути ескалація. Ну, тепер всі вирішили в Америці, що ескалації немає, можна вже подумати про атакамс. Ну, а як ти вважаєш, вони думають справді, що ескалації немає, чи вони розуміють більше, що Путін не перед чим не зупиниться? Тому що ми бачимо його заяви, ми бачимо заяви людей, які стоять довкола Путіна, і він правда не перед чим не зупиниться. Він нехтує усіма міжнародними правилами, він нехтує якимось правом міжнародним так само. Йому на це все байдуже. От вони розуміють, що він не зупиниться, чи все ж таки розуміють, що він не піде на ескалацію? Ну, Путін знехтував міжнародними нормами, коли здійснив широкомасштабне вторгнення в Україну. Ба більше, він їх знехтував міжнародними нормами, де, в принципі, віджав у нас Крим. Вже тоді були порушені всі кордони в Європі. 10 років тому він знехтував міжнародними нормами, коли почав війну проти України, фактично. Просто Захід, він роздуплявся, так, дуже повільно і дуже-дуже, так, знаєте, розважливо. І на сьогоднішній день сказати, що Путін не перед чим не зупиниться, то він не дає. І раніше він бив ракетами по Україні, і раніше він знищував мирне населення, і раніше він бив по мирних містах, раніше він так само намагався відключити Україну від електроенергії. Це він все робив раніше. Тобто, що Путін ще не зробив в Україні, це не використає ядерну зброю. Ну, от, фактично, всі засоби він підключив вже на територію України. Просто була така, знаєте, такі дві партії в західному світі. Партія яструбів і партія так званого миру. Тобто, давайте ми будемо, значить, варити жабу повільно, значить, давати Україні озброєння, повільно перемелювати російську армію. І дивитися, щоб, не дай Боже, Російська Федерація не зазнала поразки такої, щоб вона не розвалилася. Ну, тепер, очевидно, партія яструбів потроху починає перемагати, і давайте, значить, будемо давати Україні все, що вона хоче. Ну, так, але в межах розумного, для того, щоб не образити партію миру. І давайте вже будемо казати про атакамс. Але для того, щоб продати атакамс, знову ж таки, доведеться нам почекати, поки Конгрес вийде з відпочинку, потрібно відпочити. Пасхальні, вони наче канікули, вони перетрудилися. Ну от, і після виходу з відпочинку ми будемо очікувати на вирішення наших проблем. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.